Вибори 17 січня від початку мали стати напруженими. Проте в українців перший тур минув у цілому спокійно. Українці вибори пройшли демократично, прозоро, виважено, толерантно. Люди, які працювали в дільничних виборчих комісіях, вони на цей період виборів позабули, хто вони і від яких вони кандидатів. Єдина мета була – чесно, прозоро, спокійно провести вибори. Вибори в місті відбулися, але мешканці українки далеко не в усьому ними задоволені. Дехто себе під час виборів 17 січня не побачив в списках виборців. І це дуже прикро, тому що у багатьох людей настрій був зіпсований. Деякі погодилися поїхати в суд і через суд повернутися до дільничної комісії, щоб їх внесли в список виборців. Деякі через окружну комісію. На усіх дільницях до урн виборців вкинули 8937 дійсних бюлетенів, а це 77% від загальної кількості виборців українки. Підрахунок голосів виявив, кому ж довіряють у місті на Дніпрі. На першому місці в місті Українка набрала 3799 голосів – це Тимошенко Юлія Володимирівна. Я хочу попередити, що це попередні дані. Вони можуть бути, я не кажу, що похибка там 1%, Боже збав. Тут може бути 1-2 голоси. Це треба з протоколів, з оригіналів повносити, а це було в телефонному режимі, оця інформація отримана. Далі, це складає 43% від тих людей, які проголосували. За лідеркою БЮТ впевнено займають позиції Сергій Тігіпко, у якого 1690 голосів, та Віктор Янукович, якого хочуть бачити президентом 1500 виборців українки. Дещо менше симпатиків мають Яценюк, Гриценко, Симоненко та Литвин. Окрім виборців, на прес-конференції прозвучала інформація про лист з прокуратури до міської ради. Прокуратура Обухівського району на виконання доручення прокуратури області проводиться перевірка за зверненням голови Обухівської районної державної адміністрації Остринського Віктора Константиновича щодо правомірності наказу з Державного комітету України із земельних ресурсів про створення відділу Держкомзему в місті Українка Обухівського району та із інших питань. Також у вказаному зверненні викладені доводи з приводу законності надання Українською міською радою земельних ділянок у власність користування та затвердження нормативної грошової оцінки земель за межами населеного пункту. У міській раді Українки давно висловлювали чимале незадоволення роботою районного земельного відділу. Олії у вогонь підливали і безліч скарг від мешканців. Тому новостворений власний земельний відділ презентується як легітимний та альтернативний районному. Держкомзем пішов нам на зустріч і в грудні місяці отримали навіть державну реєстрацію оцього нашого земельного відділу. Вони всі вивчили всі наші аргументи, переконання, щоб наблизити послуги, щоб не були ці безтолкові черги, штучно створені черги, створити тут Держкомзем і таким чином розвантажити Обухівський районний відділ земельних ресурсів. Але Віктору Константиновичу це не сподобалося, тому що таким чином з-під його контролю, з-під його уваги оці самі цікаві землі будуть, як то кажуть, йому вже недоступні наочно. Про свої відгуки на цей резонансний лист у міськраді пообіцяли інформувати і далі. Марина Кочкіна, Олексій Козир, студія БАРТ, Українка.